17 березня на календарі. До вашої уваги найактуальніші новини цього дня. Мене звуть Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Засідали. Сесійні рішення. COVID-19. Готовність медзакладів до епідемії. Карантинні заходи. Навчання медперсоналу. Кошти на боротьбу з коронавірусом. Засідання бюджетної комісії. Червонокнижні рослини. Зберегти красу природи. Футбольні змагання. Турнір пам'яті. Верховна Рада ухвалила проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникнення і поширення коронавірусної хвороби. За нього проголосували 344 народні депутати. Закон, зокрема, передбачає штрафи і навіть позбавлення волі в разі порушення правил карантину. Порушення правил обсервації каратиметься штрафом від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч та 54 тисячі гривень відповідно. Якщо вони спричинили загибель людей чи інші тяжкі наслідки, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Також в документі йдеться про роботу з дому і відпустки, декларування доходів, держзакупівлі, увезення медичних виробів і медичного обладнання. Ознайомитися з текстом документу можна на сайті Верховної Ради. І поки увага світу і України прикута до коронавірусу, на сході нашої країни триває війна. Впродовж минулої доби збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню, один український захисник зазнав поранення. Противник обстріляв наші позиції із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, а також з протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячішим було біля Пісків, Лебединського, Красногорівки, Новотошківського та хутора Вільний. Йдеться у зведенні при штабу операції об'єднаних сил. Хочеться наголосити, що попри режим тиші, окупанти щодня продовжують обстрілювати позиції бійців ЗСУ на Донбасі. Від початку 2020 року загинуло вже 23 військових. В Мукачеві пройшла позачергова сесія міської ради. Серед головних рішень – збільшення резервного фонду міського бюджету на 6 мільйонів гривень та виділення 4 мільйонів на придбання медобладнання. Тему продовжать наші журналісти. 17 березня на позачерговій сесії Мукачевської міської ради депутати детально обговорили питання готовності міста до наступу коронавірусу та карантину у краї. Лікарня проведена шпитальний режим, поліклініка закрита. Звичайні відвідування лікаря повністю закриті. Лікарня працює тільки в оперативному режимі і невідкладно. Тобто хірургія на мікроманова, яка не є шкодити ліка, не буде шкодити здоров'ю людини, або життю людини також зупинена. Ми маємо чітко розуміння до цього поставитися. Є спеціальний режим. Фактично надзвичайний стан. Міський голова наголосив, що до закладів, які не зачинятимуть під час карантину, віднесли не лише аптеки, АЗС та продуктові магазини. Сюди також входять магазини, в яких продають засоби особистої гігієни, дитяче харчування та зоомагазини. Банки, поштові відділення та інші державні установи працюватимуть у спеціальному режимі. Роз'яснили сьогодні, в якому режимі працюватиме місцевий так званий «зелений ринок». Тільки харчова зона, вони сьогодні проводять підготовчі заходи, ми вчора з ними проводили роботу. Продовольча частина буде працювати, але також спецрежим. Перевірка температури на вході, мають бути спецзасоби у всіх працівників, які працюють, не заражені. Також мають розсунуті бути люди, не менше 3 метрів між рядами і так далі. Люди мають фреш-продукцію, ми чітко розуміємо, що джинси, майки можна закрити і продавати, але молоко, масло і йогурт повинні бути не ніяк. Надалі також будуть вирішуватись питання із податками для підприємців, які під час карантину не можуть займатися своєю діяльністю, відповідно не отримують прибутку. Замість плату своєчасно податків відповідно суб'єктам підприємницької діяльності. Також, якщо не помиляюся, не маючи додаткові рішення якісь приймати, будемо бачити, що там буде. Зараз якраз сесія ще проводить Верховної Ради. Прошу. Міський голова наголосив, що свідомі містяни мають працювати за можливості дистанційно, а старше покоління мукачівців закликають залишатись у період карантину вдома. Більш ніж на 11 мільйонів гривень збільшили бюджетні призначення на медицину в Ужгороді. Таке рішення підтримали на позачерговій сесії міської ради. Більшість коштів спрямують на протиепідемічні заходи щодо запобігання занесенню і поширенню в Ужгороді COVID-19, на придбання апаратів штучної вентиляції легень, респіраторних медичних масок, протичумних костюмів, дезінфекційних засобів, спиртовмісних септиків, тестів, моніторів пацієнта.
Кошти перерозподілять між комунальними медзакладами міста. Окрім того, було підтримано рішення щодо тимчасового припинення роботи об'єктів загального користування. Це ресторани, бари, кафе. Це магазини, крім магазинів продуктових і крім аптек. Звичайно, в школах нас навчання припинено, у дошкільних навчальних закладах кінотеатри, розважальні центри, дитячі центри. Тому ми вважаємо, що ці міри дійсно приведуть до зменшення можливого розповсюдження коронавірусу. В Ужгороді хочуть звільнити близько 70 працівників міської поліклініки. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявив народний депутат Роберт Горват. В дописі йдеться про те, що завідувачі відділень Ужгородської міської поліклініки повинні надати новій директорці закладу списки 30% працівників, котрі будуть звільнені. Парламентар звернувся до нової очільниці медзакладу Мирослави Брицько з вимогою пояснити рішення про звільнення персоналу. Окрім того, Роберт Горват попросив відреагувати міську раду, наголосивши, що такі рішення її призначенців несуть загрозу здоров'ю та життю ужгородців. Ситуація з коронавірусом в сусідніх країнах насторожує, адже інфекція шириться в Словаччині, Угорщині, Румунії, Польщі. На щастя, на Закарпатті поки не зареєстровано жодного підтвердженого випадку COVID-19. Але чи готові до епідемії закарпатські медзаклади, дізнаєтесь за мить. Представники влади Закарпаття на всіх брифінгах запевняють, що вживають необхідні заходи щодо протидії поширенню коронавірусу у краї і звітують про готовність медзакладів до епідемії. В області є 22 лікарні, де є інфекційні відділення. На сьогоднішній день прийнято рішення виділити кошти з резервного фонду для того, щоб повністю забезпечити всім необхідним інфекційну лікарню і всі інші заклади, які будуть цього потребувати. Значить, в області є 174 апарати для проведення штучної вентиляції легень. Це досить велика кількість. Я можу вам сказати, що сьогодні в Мілані одночасно працює 700 апаратів штучної вентиляції легень. Причому вчора повідомляється, що лікарі заявляють, що ті пацієнти, які поступають, а поступають десятки пацієнтів, то вони прийняли рішення, що віддають перевагу навіть молодим людям, відключають апарат, від апарату відключають старечих людей і включають молодь, тому що вони самі вирішують, кому спасати життя. Це в Мілані, це в Італії. Проте більшість із цих апаратів для штучної вентиляції легень середнього класу, і термін їх експлуатації бажає кращого. Одним апаратом 10, 20, 30 років. Від сьогодні ще так називаємо рожки працюють, які вироблялися при Радянському Союзі. Дуже гарні апарати українського виробництва є фаза. Вони військово були спрямування, але в багатьох лікувальних закладах працюють. Уже сьогодні треба думати, щоб були палати інтенсивної терапії, палати невідкладної допомоги, реанімаційні відділення, які були готові палати підключати цих пацієнтів до штучної вентиляції легень. На мою думку, треба сьогодні, знаєте, може прийняти рішення, щоб клопотати перед Міністерством охорони здоров'я про негайне доукомплектування. Але 13 березня Міністерство охорони здоров'я видало новий наказ щодо по забезпеченню реанімаційних відділень, особливо інфекційних лікарень, тому ця потреба у нас на сьогодні зростає. І нам необхідно, щоб Міністерство охорони здоров'я іще дозакупило нам апарати для штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується апаратів для вищого експерт-класу. Тести для виявлення вірусу COVID-19 у Закарпаття так і не надійшли. Лише кілька медзакладів мають засоби для діагностики вірусу. Більшість із них приватні, решта надсилають аналізи у Київ. Ми моніторуємо це питання із виробниками. Жоден виробник, поки що сертифіковані тести, нам не може доправити. Міністерство охорони здоров'я неодноразово повідомляло нас, що тести будуть, поки що цих тестів немає. Поки що із виготовленням аналізів у нас проблем не було. В кожному випадку, коли пацієнт потребував виготовлення аналізу на COVID-19,
в найкоротший термін у нас цей результат був. Не можна обійтися. Ви знаєте, настільки розмита клініка коронавірусу, коли Міністерство охорони здоров'я говорить три класичні симптоми. Це є лихоманка, це є сухий кашель і загальна слабкість. В ці симптоми можна вкласти любі ОРВІ. В ці симптоми можна вкласти любу вірусну інфекцію. А яка дивдіагностика? Вона є дуже простою. В тих, хто це може зробити. Самим якісним і самим швидким тестом для змін в легенях це тільки є комп'ютерна томографія легень. Треба мати гарного терапевта, який думає, знаючого терапевта, мати гарну лабораторію і мати обов'язково КТ і швидкі тести. Швидкий тест – це є той прогностичний критерій, який може визначитися, що є або нема. Лікар-інфекціоніст Світлана Оберемко запевнила, що лабораторний центр в Ужгороді готовий проводити екологічні розстеження кожного випадку. Наша лабораторія Закарпатського обласного лабораторного центру є єдина вірусологічна лабораторія, яка акредитована на певний вид дослідження. І я думаю, що коли тести будуть в області, то буде проводитися дослідження на її базі. Якщо би були якісь зміни або розширився перелік таких лабораторій, хоча мені невідомо, хто ще може таке проводити, то звичайно, що такі місця будуть оголошені додатково. Це буде дуже актуально, щоб медична спільнота і знала, куди можна доставити цей біоматеріал, тому що це важливо. 285 тисяч масок будуть розповсюджені найближчим часом серед персоналу медзакладів краю пропорційно кількості працівників. Базовою для прийняття хворих на коронавірус визначена обласна клінічна інфекційна лікарня. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією готовилися, і ми, в принципі, готові. Але все буде залежати від кількості хворих. Надіємося, що таких багато не буде. У нас є спеціальні бокси, у нас є відділення інтенсивної терапії, де у нас є апарати штучної вентиляції легенів. У нас є централізована подача кисню для таких хворих, щоб працювали апарати ШВЛ. І є у нас переносні кисневі концентратори. Ми в любу палату можемо, чи в любий бокс можемо доставити кисневий концентратор. Краще перестрахуватися, чим потім це буде проблема, це будуть людські життя десь страждати. І те, що ми бачимо сьогодні в розвинутих країнах Європи. Повірте мені, центр зробити 700 апаратів штучної вентиляції – це дуже потужно. Або в Ухані, де відкрили за тиждень, було побудовано два суперсучасні госпіталя, де лікувалися був карантин пацієнтів. Ну не зробить сьогодні цього Україна, як би вона не хотіла. Тому ми маємо забезпечити, у нас площі є достатньо. Нам треба технічне забезпечення і щоб ті лікарі, які займаються інтенсивною терапією, були готові. Фахівці та представники владних структур вкотре закликають громадян бути свідомими і дотримуватися рекомендацій. Адже якщо європейська медицина виявилася не готовою до випробування на коронавірус, то про можливості українських медзакладів годі й говорити. Наразі на ситуацію щодо поширення чи не поширення інфекції можуть вплинути прості правила. Гігієна, дотримання карантину всіх закладів, без потреби не виходити з дому. І при перших ознаках хвороби дзвонити лікарю. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не задати у вечірньому випуску програми «Час» 17 березня. Народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк зустрілися з урядовцями, щоб обговорити питання запобігання виникненню на території області надзвичайної ситуації, пов'язаної з занесенням і поширенням COVID-19 та недостатнього забезпечення засобами діагностики коронавірусу, засобами індивідуального захисту, забезпечення відділень інтенсивної терапії, апаратами штучної вентиляції легень. Для забезпечення мінімальних потреб у проведенні штучної вентиляції легень області бракує 28 апаратів високого класу. Також необхідно доукомплектувати відділення інтенсивної терапії Закарпатської області 150 апаратами ШВЛ середнього класу і 78 апаратами високого класу. Крім того, для забезпечення кисневої підтримки хворих, які не потребують проведення ШВЛ, необхідні концентратори кисню в кількості мінімум 40 апаратів. Також наявна нагальна потреба в забезпеченні області швидкими тестами для визначення
визначення COVID-19. Місячна потреба – 1000-2000 тестів. В уряді закарпатських нардепів запевнили, що до кінця тижня необхідне технічне устаткування та тест-системи Закарпатська область отримає. На Рахівщині в зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції в світі також ввели карантинні заходи. Тут активно проводять навчання з медперсоналом та готові надавати консультаційну допомогу громадянам. Щодо оснащення лікарні, то тут є 5 апаратів штучної вентиляції легень, однак, за словами головного лікаря, цього недостатньо. Тему продовжить Світлана Комлєва. Зараз до апаратів штучної вентиляції легень в Рахівській райлікарні ніхто не підключений. Та такі апарати вже врятували не одне життя в інших країнах, де коронавірус поширюється швидкими темпами. Тому медики повинні бути готовими до найгіршого розвитку подій, каже керівник закладу. Наразі в нас функціонують 5 апаратів штучної вентиляції легень, 2 з них у операційному блоку, але вони можуть використатися для забезпечення штучної вентиляції легень хворих з важкими випадками порушення і дихальною недостатністю. Ми звернулися також у департамент охорони здоров'я для вжиття заходів і додаткової закупівлі даних апаратів. Якщо брати статистику, що 20% із всіх захворювань є в важких формах, із них 5% світова статистика показує, що це пацієнти, які будуть потребувати штучної вентиляції легень, тому нам мінімальна потреба десь біля 10 апаратів. Щоб зупинити поширення вірусу у разі його появи на Закарпатті, тут впровадили і карантинні заходи. Активно проводять і навчання з медперсоналом, а також готові надавати консультаційну допомогу людям, щоб пояснити, як діяти при підозрі на небезпечну хворобу. Щодо громадян, які нещодавно повернулись з-за кордону, то вони зараз на тимчасовій ізоляції за місцем проживання. На даний момент у нас контрольована ситуація. Звичайно, ми щоденно і щогодинно проводимо моніторинг людей, які приїхали з-за кордону. Зокрема, у нас трудова міграція в середньому водяному. Люди, які працюють у регіонах, де є зафіксована велика захворюваність на коронавірус. Люди поміщаються зразу у самоізоляцію. З ними контактують сімейні лікарі, що щоденно моніторять їх стан здоров'я. Рахівчани добре обізнані з заходами безпеки та особистої гігієни під час карантину. Втім, вірять в те, що небезпечний вірус до них не дійде. Треба захищатися, пити багато, руки дезінфектувати антибактеріальним средством. Треба руки мити чітко, не треба намити людини, бути, дихати. А не так, і таке, ти вже тікаєш на. Не сміє дойти то сюди. Ми закарпатські люди, то тут гори, то не пускають гори сюди. Аби віднайти фінансові ресурси та направити кошти на найнеобхідніше для протидії поширенню коронавірусу в краї, в Закарпатській обласній раді зібрали засідання бюджетної комісії, на яку запросили й представників закладів охорони здоров'я для визначення пріоритетів про суму коштів, яку виділять з обласного бюджету та на що саме, розкаже Ірина Ковальчук. На перший час медзаклади Закарпаття забезпечені найнеобхіднішими засобами протидії поширенню коронавірусу, констатують представники охорони здоров'я. Проте у випадку епідемії запаси необхідно поповнювати. Є в нас і сили, і засоби, є лікарні, є ліжка, є спеціалісти. І формально виглядає, що ми готові. Якщо говорити про засоби індивідуального захисту, то ми вчора прораховували, нам потрібно більше 10 мільйонів. Якщо говорити про нестачу у апаратах штучного дихання, тут ситуація зовсім інша, тут зовсім інші суми, але тут є і певна проблема. Навіть якби сьогодні були кошти в обласному бюджеті, купити ці апарати на сьогодні не так просто. Тому ми повинні надіятися на докомплектувати себе, наскільки це можливо, держати у технічно справному стані ті потужності, які ми сьогодні маємо. На сьогоднішній день вже є меценати, які говорять, що вони будуть давати свої кошти і будуть купувати вже безпосередньо дихальні апарати. Аби мобілізувати кошти та терміново провести закупівлю найнеобхіднішого обладнання та засобів для надання медичної допомоги в випадку епідемії коронавірусу в краї, в Закарпатській обласній раді зібрали засідання бюджетної комісії за участі представників охорони здоров'я. Що в таких ситуаціях завжди треба сконцентрувати ресурс, який є, і його виділяти на якісь пріоритетні напрямки. Тому що якщо визначити суму, яку потребує, наприклад, на сьогоднішній день область, то ця сума, я
без всякої скромності можу сказати, що вона може сяти і мільярд гривень. Тобто це весь бюджет. Але якщо все-таки визначиться в пріоритетах, то ми вирішили, що ті 16-17 мільйонів, які можна вже сьогодні мобілізувати, підуть на закупку кисневих концентраторів. Питання доставки тестів на COVID-19 на Закарпатті досі не вирішене. Уряд обіцяє надати їх за кілька днів. Наразі лише два заклади краю анонсують їх наявність – Мукачівська ЦРЛ та приватний заклад в місті Ужгород. Решта надсилають аналізи до Києва. Результати приходять протягом доби. Говорили і про дезінфекцію як один із засобів протидії поширенню коронавірусу. На початковій стадії ми забезпечені засобами захисту для свого особового складу, але якщо це буде масово і це піде поширення цього вірусу на території області, то в нас дуже швидко закінчаться ці захисні костюми, респіратори, окуляри, і нам теж дуже вкрай необхідні респіратори, костюми і, крім того, ще і оприскувачі, якими здійснювати цю дезінфекцію. Тому що у нас є тільки один підрозділ на території області, але ми будемо залучати всі пожежно-рятувальні частини, де є хімік-дозиметрист, який буде теж залучатися для цього. За підсумками засідання бюджетної комісії вирішили виділити 68 мільйонів гривень з обласного бюджету на пріоритетні потреби протидії поширенню коронавірусу в Закарпатті. Для цього треба негайно скликати сесію обласної ради, аби внести зміни до відповідних програм. В першу чергу це на засоби захисту, це на діагностику і це на апарати штучної вентиляції легенів. Це основне, що нам потрібно. Тому зараз наша ціль – зрозуміти ситуацію, де потрібно фінансування, зрозуміти, що потрібно МЧС, що потрібно медикам, в чому вони будуть, де вони будуть приймати, в якому стані у нас інфекційне відділення, як в області, так і в районі, і змогти їх фінансувати. Міжсесійний період комісія буде збиратися і буде виділяти кошти. Проте варто пам'ятати, масштаби епідемії залежать більше від свідомості громадян, а не від стану медицини та готовності медзакладів, тому вкотре фахівці наголошують дотримуватися правил карантину. Лише самоізоляція та гігієна обереже від інфекції. На карантинні заходи в Закарпатті відреагували і в церквах краю. Мукачівській дієцезії Римсько-католицької церкви кажуть, що на період карантину будуть проводити служби у форматі онлайн в Ютубі, Фейсбуці, Вайбері тощо. То відміняємо всі різні заходи, які більше, ніж 10 чоловік. Навіть не заохочуємо на цих 10 чоловік, щоб збиратися. І до того, якби починаємо розпрацьовувати цілу, скажімо так, мережу служіння людям всіми можливими засобами. Так, наприклад, плануємо служити служби Божі онлайн для наших вірян через Фейсбук, Вайбер, Ютуб. Тобто кожну годину нові і нові рішення відбуваються. Астя навіть у нас ми можемо вділяти під одним видом, тільки тіло Христово. Людина приймає на свої руки це причастя, священик перед уділянням причастя антисептиком пропрацьовує. Тут закликають вірян дотримуватися правил, запроваджених на час карантину, та більше зосереджуватися на приватній молитві. А старше покоління закликають залишатись вдома та дбати про своє здоров'я. Є дуже важливий такий момент. Під час випробування нашої віри, а з другої сторони, це теж час до того, щоб ми до цієї ситуації віднеслися якнайбільш відповідально. У зв'язку з поширенням небезпечної інфекції єпископ Ужгородський і Закарпатський в Арсенофії видав розпорядження про загальноєпархіальні заходи щодо запобігання поширення на території Закарпаття коронавірусу. Мирянам та духовенству за перших ознак недуги варто втриматися від відвідин храму. Окрім того, священнослужителям необхідно приділяти більше уваги особистій гігієні та проводити обробку дезінфікуючими засобами ікон та інших поверхонь. На час карантинних заходів взагалі рекомендовано відмовитися від цілого святинь. З повним текстом розпорядження рекомендуємо ознайомитися на сайті Закарпатської єпархії Української православної церкви. В Мукачеві функціонує кол-центр, де можна отримати консультацію лікаря телефоном щодо захворювання на коронавірус. За потреби медики виїжджатимуть до мукачівців та братимуть аналізи для тестування на коронавірусну інфекцію. Про це на своїй сторінці повідомляє мукачівський міський голова Андрій Балога. Також він наголосив, що тест-системи на виявлення коронавірусу місто придбало ще наприкінці лютого, і їх є в достатній кількості.
17 березня з 9:00 словацька сторона у пункті пропуску Вишня-Нємецьке Ужгород почала здійснювати пропуск громадян України, які слідують у пішому порядку. Прикордонники на червоній лінії здійснюють температурний скринінг та проводять ідентифікацію осіб. У подальшому громадяни розміщуються в автобусі, проходять паспортний та митний контроль і слідують за межі пункту пропуску. Процедура проходження займає 15-20 хвилин. За повідомленням суміжної сторони, пропуск пішоходів буде здійснюватись до 19:00 22 березня 2020 року. З 18 березня «Укрзалізниця» припиняє внутрішнє пасажирське сполучення через карантин в Україні. Пасажири зможуть повернути свої гроші за квитки впродовж місяця. Поїзди виконають останні рейси за графіками курсування 17 березня. Про це повідомила прес-служба «Укрзалізниці». Для зручності пасажирів та великого натовпу людей біля кас повернути квитки можна буде до одного місяця від дати запланованого відправлення поїзда, що скасований. Пасажири, які придбали квитки в інтернеті, зможуть повернути їх на онлайн-сервісах. Верховна Рада підтримала подання Володимира Зеленського про призначення Ірини Венедіктової новим генеральним прокурором. Вона займе керівну посаду в Офісі генпрокурора, яка залишалася вакантною після відставки Руслана Рябошапки 5 березня. Під час засідання Венедіктова озвучила свої перші кроки на посаді – провести аудит і справ, і кадрового стану в прокуратурі, ухвалити важливі законні рішення для того, щоб з одного боку реформа прокуратури продовжувалася, а з іншого, щоб прокуратура після цього не лягла – знизити рівень злочинності, зробити діяльність прокурорів ефективнішою. Весна часто асоціюється з квітами. Найбільш популярні на початку березня первоцвіти – це підсніжники та шафрани. Білі та фіолетові букетики прикрашають домівки, створюючи гарний настрій. Проте не всі закарпатці знають, що деякі з них занесені до Червоної книги і їх слід берегти. Що ж думають краяни з цього приводу, дізнавалась моя колега. Фіолетові шафрани та білосніжні підсніжники. Майже на кожному кроці біля магазинів, на ринках, зупинках продають букети перших весняних квітів. Природу теж не можна нищити, але дарити квіти – то дуже приємно. Я б не купила. Для цього має бути якийсь заповідник, де воно є, ботанічний сад чи що. Ну, якщо воно в мене, там не може, звичайно, що там не може. Ну, але якщо є такі ж самі, є в мене вдома. Чому я не можу вам подарувати, наприклад, зробити вам приємно чи комусь іще? От, наприклад, я з дітьми сиджу вдома, я не маю часу, діти хворіють, не маю часу. Є сусідка, вона на пенсії, нічого робити вдома сама, самотня. Вона йде між до людей, каже, ну, візьми, продай, чи комусь подари, це твоє діло. Ну, нічого поганого, та, це не добре, бо якби природа, ну, але я не вважаю, що цей Бог знає, що. Підсніжники зривають в лісі, не виривають собі, це нічого не вродить. Вони самі по собі поновлюються. Я знаю, що шафран, ну, то таке діло. Але якщо коло хати має, вирощує, може і продавати. Добре, що занесені в книгу, але їх рвати не можна. Їх потрібно зберігати для краси людської, для самої, щоб людина розуміла, що це наше багатство, це наша краса. Ну і все, а хто це продає, того треба штрафувати. Українським законодавством передбачена відповідальність за реалізацію червонокнижних рослин, у тому числі і квітів. Якщо здійснює реалізація таких відповідно об'єктів у парках, скверах, вулицях, то в даному випадку це стаття 160 Кодексу України про адмінправопорушення, торгівля з рук на встановлених місцях. Тобто, якщо відсутні рішення міської ради про здійснення продажу, в такому випадку штраф 119 відповідно гривень. Складати протоколи мають право представники органів Національної поліції, муніципальної інспекції, а рішення про притягнення людини до відповідальності – виключно судовою інстанцією. Соціальний аспект полягає в тому, що люди, на жаль, вимушені це робити, тому щоб зробити якусь копійку, оскільки держава їх поставила просто на коліна. Економічна ситуація не виправдовує та не знімає відповідальності з людини. Крім того, треба задуматися усім, що красою нашої природи мають право помилуватися і прийдешні покоління. Тому варто вже зараз подбати про цей берег. Ти красу навколо, адже квіти можуть радувати око не обов'язково у вазі. В Хусті цими днями пройшов турнір з футболу пам'яті Михайла Довжанина. Змагання вже стали доброю традицією. Кому цьогоріч пощастило вибороти першість, дізнаєтесь за мить. Вже хорошою спортивною традицією весняної пори є проведення футбольних змагань Кубка пам'яті легендарного тренера та спортсмена з великої літери Михайла Довжанина.
Так і тепер під егідою цих змагань у місті Натису зібрались юні футболісти Закарпаття. Син відомого тренера та головний організатор змагань пан Михайло переконаний, що саме розвиток молодіжного футболу є запорукою здорового покоління. Турнір живе, процвітає, слава Богу. Дякую своїм дуже велике спасибі спонсорам. Зараз база вся в наших руках, у городі. Дуже класно все зроблено, все на вищому рівні. Багато друзів відгукнулися на мою просьбу, так що я думаю, що турнір удався. Поле, погода, бачите самі, що то. І дякую за все. Цього разу у змаганнях взяли участь молоді футболісти з Ужгорода, Хуста, Тячева та Виноградова. Кращими у жвавій боротьбі виявилися ужгородці. У цьому турнірі приймали участь 4 команди. Турнір проходить на хорошому рівні. Дякую організаторам, що запросили нас. Це у нас йде ще підготовчий період, чи маємо місяць часу до початку чемпіонату України. Хороші команди, закарпатські. Цей турнір є хорошою можливістю підготувати команди до змагань на обласному та загальноукраїнському рівнях. І, звичайно, будь-яка гра є можливістю розкрити потенціал гравців. Любий турнір, який проводиться ранньою весною, це підготовка команд до чемпіонату області, чи то району, чи ДЮФЛ України, чи ДЮФЛ області. Це підготовчий курс і, чесно кажучи, завдячуючи синам Довжанин, вони пам'ятають свого батька і проводять ці турніри. Звичайно, в прошлому році у нас були команди Львова, в прошлому році команди були з Франківщини. В цьому році вирішили, що провести в нас на Закарпатті, але дійсно сьогодні, дивлячись на те, що хорошу змістовний футбол показала команда Ужгорода, Виноградова, Хуста, всі команди сильні, всі хороші, ну хтось повинен бути і кращим, хтось і слабше зіграв, але я думаю, що це дуже-дуже велика впевненість у тому, що команди заграють краще, тому що весною, коли готуються до іде підготовча зимою, весна провіряє футболістів. І я думаю, що це дуже великий рівень, скажеться, у футболі, коли діти грають ці ранні турніри. Як зауважив Михайло Довжанин, спорт – це ще один шлях успіху для молоді. І дуже позитивно, що завдяки ентузіазму як тренерів, так і власне талановитої молоді зберігаються унікальні традиції Хуської футбольної школи. Такими були новини 17 березня. Для вас працювала Яна Шершун. Побачимось на М-студіо. Цим повідомленням ми завершуємо сьогоднішній інформаційний блок, а вже завтра в часі ви дізнаєтесь про таке. Відзначили 100-річний ювілей, апарати штучної вентиляції легень, додаткова закупівля. Такими були новини 17 березня. Для вас працювала Яна Шершун. Побачимось на М-студіо.